І сьогодні річниця референдуму про незалежність. 1 грудня 1991 року було проголосовано вже на всенародному референдумі незалежність України, і вже з цим результатом тодішній президент Леонід Кравчук поїхав на так звану Біловежську пущу, де його вмовляли зберегти Радянський Союз, але він сказав, я вже не можу, тому що є рішення народу України. Ось за той, так що сьогодні і дата така дуже хвилююча, я би сказав, жива дата для українців, вона дуже важлива. І хоча мені, знаєте, не дуже, я розумію, чому сьогодні для президента важливіше там день працівників прокуратури, де він буде сьогодні, а можливо вже тримає слово, аніж оці зустрічі бувших українських президентів, коли, хоча бувших президентів не буває. Ну, тим не менш, сьогодні ще і День працівників прокуратури. Цей місяць був дуже цікавий з точки зору взагалі ситуації в наших правоохоронних органах. Особливо, по-перше, з точки зору створення Державного бюро розслідувань і всі інтриги навколо конкурсу, навколо обрання керівника цього органу. Ну, а також, фактично, війна така холодна, по меншій мірі холодна і детективна війна між детективами НАБУ і працівниками Генеральної прокуратури. І зрозуміло, що тут мова не йде про конкуренцію силових відомств, як це буває в багатьох країнах, в тих же Сполучених Штатах Америки. А мова йде про те, що еліта, нинішня правляча еліта, вона дає бій, фактично. Це відповідь на виклик Національному антикорупційному бюро, яке користується підтримкою дипломатичного корпусу західних країн. У нас є фактично, підтримується нашими західними партнерами, і наші західні партнери розраховували на те, що Національне антикорупційне бюро НАЗК, спеціалізована антикорупційна прокуратура можуть стати інструментом боротьби з корупцією, ну і чого там, як кажуть, гріха таїти, прочисткою або інструментом зачистки, або такої селективної зачистки української еліти. Ми бачимо, що українська еліта ось фактично оборонялася, але от в останній час пішла в наступ. І цей місяць дуже цікавий з цієї точки зору. Ситуація в правоохоронних органах, взагалі в державі, залишається дуже-дуже нестабільною. Ну, ось буквально напередодні в суді, ви знаєте, в Нікополі, що відбулося так. Це фактично самосуд і недовіра до всіх правоохоронних структур країни, що люди переходять вже від відчаю, від зневіри, не просто від недовіри, а від зневіри у правоохоронну систему, в судову систему, в державу. Переходять до такого самосуду, око за око, зуб за зуб, до архаїчного судочинства такого, архаїчного судочинства, до цивілізованого судочинства. І бачите, це тут уже не будуть розбиратися, хто правий, хто винуватий, а просто а будуть або загиблі, або поранені, або, по, як кажуть, щасливій случайності залишиться життям. Далі, що в цьому місяці було цікаво, це, ну, фактично завершилася от четверта хвиля виборів до ОТГ, об'єднані територіальні громади. І що ми бачимо? Ми бачимо, що лідірують тут опозиційні сили, а також нові політичні сили. Я б тут не тільки говорив про Батьківщину, яка є беззаперечним лідером оцих всіх хвиль, чотирьох хвиль виборів до об'єднаних територіальних громад. Але і результати цих виборів показали, що на п'ята, кажуть, парламентським партіям наступають позапарламентські нові політичні сили. Ну, аграрна партія, там УКРОП, Наш край, які, в общем, теж непогано проявили себе на цих виборах в об'єднані територіальні громади. Що ми бачимо? Яка була реакція влади на ці
результати виборів. Ну, по-перше, зразу ж президента був підписаний указ про зміни в закон про держслужбу, хоча цей закон не був ініційований президентськими силами, а був ініційований такою дружньою до влади фракцією, точніше, депутатською групою «Воля народу», але президент швиденько підписав, і тепер він знову може одноособово в ручному режимі призначати голів обласних і районних адміністрацій. Ну, зрозуміло, чому це, так? Тому що обрані лідери об'єднаних територіальних громад, у яких є інший мандат, виборчий електоральний мандат, це люди потенційно неслухляні, потенційно опозиційні, якщо влада буде, точніше, не буде робити заявлені реформи, в тому числі і місцевому царині, місцевої самоврядування, децентралізації та таке інше. Оце перша була реакція на вибори ОТГ в об'єднані територіальні громади і на результати цих виборів. Друга, фактично, так звану децентралізацію починають згортати. Свого часу гроші дали, але сьогодні гроші вже не дають, а повноваження, ті, які давали під попередні бюджетні ресурси, під вливання, повноваження не забирають. І фактично сьогодні на місцеві органи влади, в тому числі на об'єднані територіальні громади, покладають дуже великі компетенції, в тому числі по медицині, по освіті. А грошей під це якраз і немає. Ну, зрозуміло, що це певним чином і така хитра підступна стратегія дискредитації цих всіх нових децентралізованих структур влади, які були обрані за мандатом виборців і на яких перемогли все ж таки не провладні політичні сили, а в цілому перемогли опозиційні політичні сили. Ну і останнє, пішла війна соціології. Я би так сказав, так. Тому що от тиждень тому десь були результати соціологічних опитувань трьох або чотирьох, якщо не чотирьох соціологічних компаній, українських, до речі, так, які дали результат на користь блоку Петра Порошенка і діючого президента, електоральні рейтинги президентської кампанії. От вчора, ну десь от вчора, позавчора, опубліковані вже результати за замовленням Американського республіканського інституту, JFK, так, компанія, до речі, ну, така, сказав би, з репутацією, давнішньою репутацією, яка працює не тільки в електоральній соціології, але і в маркетингових дослідженнях. Ну, тут Віктор Сергійович більше знає, він розкаже, так, як керівник теж авторитетної соціологічної служби. Вони дають результати приблизно одинакові, але лідерська позиція там дещо інша. І «Батьківщина» випереджає БПП і інші політичні сили. Так що соціологи пішли працювати. Це говорить про те, що готуємося вже з початку нового політичного сезону, який почнеться в лютому. Політичні сили вже готуються до такого низького старту виборчих кампаній. І ось зараз якраз під кінець цього року і початок наступного року, календарного року, якраз і буде завершальні такі намагання сформувати найбільш вигідні для себе стартові позиції на електоральний сезон 2018-2019 років.